Перемога! Вірменські мітингарі тріумфують. Їхнього лідера Ніколу Пашиняна офіційно висунуто кандидатом у прем'єр-міністри. Завтра парламент голосуватиме за його кандидатуру. Утім, опозиція вважає, вони вже перемогли. У ці хвилини в Єревані люди на вулицях. За процесом спостерігає наш Борис Тачалко. Він звідти наживо. Борисе, вітаю. То які настрої нині панують в вірменській столиці? Добрий вечір, Таню. Здається, революція у Вірменії добігає кінця. Я нагадаю, що завтра вже в тутешній парламент повинен обрати наступного прем'єра країни. Але станом на зараз єдиний кандидат на цей пост – це опозиційний лідер Нікол Пашинян. Сьогодні він уперше зустрівся із провладною республіканською партією. Зустріч була досить мирною, без якихось провокативних питань і незручних. А це, власне, означає, що кандидатура Пашиняна цілком узгоджена між всіма політиками. Сьогодні, можливо, майбутній прем'єр країни вже мав розмову телефоном із помічником держсекретаря США з питань Європи і Євразії. Той запевнив Пашиняна, що Сполучені Штати Америки готові дуже плідно співпрацювати із Вірменією, з новим вірменським урядом. До речі, останнім часом серед мітингувальників активно говорять, що Пашинян дуже прозахідно налаштований політик і навмисно мовчить про свої політичні погляди, аби знизити градус напруги між Вірменією та Росією. Водночас, сьогодні на вечірній мітинг прийшло зовсім небагато людей. Всі були розслаблені і святкові. Это первый раз, когда все были собраны, и особенно молодежь. Многие из них не видели будущее в Армении, но после революции уже есть отзывы, есть мнение, что они остаются в Армении, что что-то хорошее начинается в нашей стране. Про те, що наступний прем'єр, по суті, вже відомий, свідчить і те, що Пашинян закликав мітингувальників не блокувати завтра вулиці, як планували раніше, а просто під час голосування прийти на головну площу міста. Там будуть встановлені телевізори, і кожен зможе побачити хід голосування. Я налаштований дуже оптимістично. Я вірю в обіцянку влади. Вона не буде виступати проти кандидата від народу. Але насправді абсолютно неважливо, хто стане прем'єром. Важливо, що народ прокинувся і повірив у власні сили. І будь-яка влада має тепер розуміти, якщо вона забуде про його інтереси, то буде скинута. Бо тепер влада у руках народу. Насправді політична ситуація в країні активно розвивалася в суботу і в неділю. Саме в суботу тутешні республіканці, це провладна партія, заявила, що готові йти на компроміс із революціонерами. Я ж тим часом вирушив у тутешні села і спробував з'ясувати, яких саме змін чекають від нового уряду в першу чергу. Кажуть, революцію у Вірменії робить молодь. Зараз ми буквально в 30 кілометрах від Єревану. І здавалося б, навіть на такій незначній відстані молоді у тутешніх селах практично нема. Зараз я спробую зрозуміти, чому так, і спробую показати, чому вірменська революція – це не випадкові акції протесту. Ласкаво просимо в наш дім. Якщо ви думаєте, що в Україні пенсіонерам живеться погано, ви не були у Вірменії. Це єдина піч на дім. Обігріває 3 кімнати. Взимку їмо саму картоплю. Гріємо її ось тут. Голі стіни, тріснуті підвіконня і вибиті шибки. Тут не було війни і не було грошей. В нас багато чого вдома зламане, але немає грошей його зробити. Джема ніяк не може збагнути мого шоку. Каже, вона ще непогано живе. Я за все своє життя не бачила жодних змін в країні. Держава завжди говорила, що нам хоче допомогти. Але це були лише слова. І дуже хочеться вірити, що хоч зараз в Єревані відбудеться хоч якісь зрушення. Про революцію у Єревані Джемі розповідає її невістка Мане. Вона активістка мітингів для тутешньої молоді. Каже, це остання надія лишитися на батьківщині. За останні 10 років кожен 10-й вірменин виїхав із країни. Знайти хорошу роботу у Вірменії майже неможливо. Нас тут не цінують. Ми ніхто. За кордоном ми почуваємося людьми. І за першої можливості я теж виїду з країни. Ви вірите в будущее Армении? За 30 кілометрів перекритих мітингарями доріг революціонери збираються на акцію. Сьогодні вона святкова. Празднуєте вже побіду або ще рано празднувати? По-моєму, вже пора. Як будете праздновати? Я не знаю, армяни такий народ, що від душі. Історія остаточної перемоги тутешньої революції розпочалася ще в суботу. В кабінеті міністрів до преси вперше за кілька тижнів вийшли провладні політики і визнали, були неправі. Некая монополізація власті определеної партії дозволяє
в определенных направлениях двигаться вперед более устойчиво. Но это не может продолжаться долго. Я думаю, что основная проблема – это непонимание с нашей стороны, со стороны республиканской партии, опасності монополізації політики однієї політичної партії. І додали, готові домовлятися. Ця заява прозвучала після зустрічі обох сторін революції з російськими дипломатами і народними депутатами. Тутешні політологи поза камерами кажуть, Москві потрібна стабільність в Вірменії. Тут багато російського бізнесу, тут російські військові бази. Протестувальники не висували геополітичний гасел, отже країна так і залишиться в орбіті інтересів РФ. Саме для того, щоб не загострювати ситуацію, провладну республіканську партію, ймовірно, умовили поступитися революційному запалу. Це спробують в цій грі взяти якісь місця, тобто собі чогось, щоб хоча б щось зарезервувати для того, щоб далі боротися. Республіканцям потрібно зберігати свою партію хоч в якомусь виді, щоб потім вийти опять на політичну арену. У суботу надвечір провладні сили заявили, не висуватимуть свого кандидата на посаду прем'єра. Тобто єдиним претендентом стає опозиційний лідер Пашинян. Звісно, можливість провалити голосування за його кандидатуру ще лишається, але в це ніхто вже не вірить. І Єреван узявся святкувати. Скажіть, празднуєте побіду чи ще все-таки рано? Ну, я думаю, є ж кое-що праздновать. Трохи пізніше на вечірньому мітингу Пашинян нагадав, голосування за прем'єра у вівторок, а за два місяці можуть провести і вибори до парламенту, бо нині там опозиція у меншості. Є велика ймовірність, що частина провладної партії проголосує ствердно за мене. Це означає, що 1 травня буде обраний ваш кандидат на посаду прем'єра. І в нас буде можливість юридично оформити перемогу. Ймовірна перемога революції у Вірменії, напевне, показує, як можна позбавитися від зовнішнього впливу на мітинги. Потрібно просто відмовитися від геополітичних гасел. Хоча вони ось тут і не потрібні. Всім очевидно, невеличка Вірменія, яка затиснута між двома фактично ворогами, Туреччиною і Азербайджаном, не може перебирати друзями. Європа звідси така далека, а Росія, вона ж усюди, починаючи із старих радянських парканів з емблемами серпа і молота на них і закінчуючи військовими базами із російським триколором. Геополітичні ігри 80-річній Джеммі не цікаві. За останні гроші вона накриває нам, гостям, стіл. Гостинність – те, чого у вірменів не відібрала жодна влада. За столом Джемма веселіє і сподівається, раптом після цієї революції стане краще і вона нарешті поремонтує свій дім. Я пережила стільки революцій і жодна не принесла нічого кращого. Мені здавалося, я втратила віру, але зараз в мене жевріє невелика надія. Може, хоч цього разу вийде. Хоч би шибки побиті поміняти. Борис Чалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна СТБ».